Я виконую ті обмеження, які на мене накладені рішенням Солом'янського суду, хоч я з ними не згоден в багатьох моментах. Чому, наприклад, не можна виїхати за межі міста Києва? Це перше питання. Друге питання. Написано назва якихось колосальних фірм, з якими я не можу спілкуватись, я не знаю, хто це такі. Якщо я навіть випадково з якоюсь людиною зустрінуть, мене сфотографують, а я вам казав, що за мною їзда наружка так звана, фотографує, що я роблю, я можу отримати те, що я не буду виконувати рішення суду. Але тим паче, я готовий навіть цю міру виконувати. Да? Те, що робить на сьогоднішній день НАБУ антикорупційна прокуратура по мірі запобіжного заходу, я не розумію. Але насправді вони випали з своєї парадигми. Як вони працюють? Безпідставний арешт, кинути людину за грати, колосальна застава, потім піар і ура, готуємось до політичних виборів. Я з цього кола у них вирвався. Адвокати цікавилися в Солом'янському суді наприкінці минулого тижня, чи пішли матеріали, чи ні. І станом на четвер вони не пішли. Тому ми допускали, що їх сьогодні не буде, але ми були готові до судового процесу. Я це розцінюю як чиста бюрократія. Мені чим раніше апеляцію розглянути, тим краще.